Господи Боже наш, Ти не пят поміж народів, найперше обручив церкву Діву чисту, благословиці заручені, і охорони слуг Твоїх успокої однодумності. Батові належить усяка слава, честь і поклоніння, Отці і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Заручається слуга Божий Андрій зі слугою Божою Валентиною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Валентина зі слугою Божим Андрієм ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.